Відомий на всю Україну дядя Гриша у Дніпрі. Волонтер з Херсонщини збирає на допомогу українській армії. Дніпряни його впізнають, вітають, обіймають і кидають донати у відерце. З незламним волонтером на візку поспілкувалися журналісти відкритого. У середмісті Дніпра легендарний волонтер з Херсону Григорій Янченко. Більш відомий як дядя Гриша. Він збирає донати на ЗСУ та піднімає дух містян. Я приїжджаю і до Дніпра, щоб теж якось своїми цими піснями, які знаходяться в мене на колонці, підтримувати дніпрян і віру в те, що все буде Україна. Зараз я збираю на все те, що потрібно нашим військовим. Мавіки, автомобілі, старлінки. Волонтери дядя Гриша ще з 14-го року. Після евакуації з Херсону у вересні 22-го планував подорожувати Україною. Та житло шукати було важко, тому волонтер вирішив осісти у Запоріжжі. Тут до Дніпра недалеко, я можу приїхати в Дніпро і тут теж зібрати якісь кошти на допомогу нашій армії. І вже, як кажуть, і познайомитися з людьми, дніпрянами. Дніпро прийняв Григорія дуже тепло. Містяни та військові, котрі проходять повз, пізнають волонтера, обіймають та цілують. Та найголовніше – жертвують кошти у відерце. Дуже приємне місто, дуже приємні люди. Я щасливий, що я заїхав в Дніпро. І я спілкуюся з багатьма людьми. Окрім зборів, у Дніпрі дядя Гриша має ще одну місію. Він відвідує бійців з ампутаціями. На своєму прикладі херсонець хоче показати – жити можна, навіть після втрати кінцівок. Своїм прикладом, те, що я без ніг і майже без рук, я допомагаю нашим військовим. Тобто, щоб вони не втратили віру в свою своє життя і не вкинулися в алкоголь, в наркоманію і так далі, і так далі. Все життя іще у всіх попереду. Бойовим духом поранених захисників дядя Гриша задоволений. Каже, вони не втрачають оптимізму, адже в наш час протези майже не відрізнити від справжніх кінцівок. Не обов'язково бути таким, як я, садитися в коляску. Вони работают, сейчас все очень хорошо делается, все протезы. Они уверены в том, что все будет хорошо, поэтому я был счастлив. Після від'їзду з Дніпра дядя Гриша поїде на передову. Для нього вже традиція – у свій день народження 3 липня бути з бійцями. Там він передасть те, що особисто закуповує з донатів. Інколи буває таке питання, що військові говорять, батя, до яких пір ти будеш їздити, допомагати нам? Я говорю, поки ви стоїте на передку, я буду допомагати при наявності моїх сил і можливостей. Олександр Мірошничев, Ілля Коанов, Open News, телеканал «Відкритий».